проєкт «Щоденники. Колективна виставка» народилася в колаборації, співпраці з Днями актуальної української культури «Мережево». І це одна з трьох виставок, яку ми встигли відкрити за цей короткий проміжок часу. І саме цій виставці, на «Щоденниках», ми відібрали багато дуже цікавих проєктів. Частину відібрала я, частину відібрав Максим Ковальчук. Була доволі така дуже плідна і без питань співпраці. Тобто не було такого, що ми там якусь роботу обговорювали, чи треба її брати, чи не треба. Вона якось дуже органічно саме відбулося. Всі проекти, так чи інакше, вони є рефлексією війни, рефлексією тих подій, в яких ми зараз опинилися. І в багатьох проектах воно цікавими векторами розвивається. Тобто у нас є такі більш постерні плакатні роботи. Це роботи Закентія Горбйова і, власне, Альбіни Єлози. Да, вони в більш такому постерному вигляді. І це, в принципі, дуже логічне продовження того, чим займалися художники на початку війни. Так? Тому що коли ти в такому більшому розпачі, коли тобі складно взагалі повернутися до мистецтва і взагалі помислити себе у мистецтві, саме плакат, він стає першою відповіддю і чимось логічним, куди ти можеш пристосувати свої здібності. І такий майже агітаційний плакат іноді, або просто ілюстративний, більш щоденниковий в плакатному варіанті, він актуалізувався для художників з початком повномасштабного вторгнення, саме тому, що в цьому медіа зручніше і продуктивніше показувати себе, показувати свою позицію. Також в нас є саме буквально щоденникові проекти. Це, наприклад, буквальний щоденник художниці Дар'ї Чищакової з Одеси. Щоденник для неї взагалі завжди є основним медіумом в її творчій практиці. І тут теж представлений її щоденник, окрім того, що вона, звичайно, працює в інших напрямках, і в ньому вона показує, що з нею відбувається протягом 2 місяців, включно з 2 тижнями до війни, і от, власне, лютий, березень, трошки пізніше. І проєкт Дані Немировського «Маріупольські записи», які дублюються також аудіорозповіддю про його місяць в Маріуполі, перший місяць від початку повномасштабного вторгнення. Серія, яка була створена вже в Києві, але під час окупації Маріуполя, під час початку бойових дій, Даня знаходився там, тому що він викладає в Маріупольській філії Академії мистецтв все, що викладає. І він дуже яскраво описує і в аудіальному форматі, і в візуальному, і як він порався з війною, як він там до останнього не вірив, що щось буде відбуватися, тому що Маріуполь вже був прифронтовим містом, у нього вже велися бойові дії в 2015 році. І в своїх записах він дуже багато цьому приділяє увагу. Інші роботи показують зміни, певні зміни в сприйнятті звичних явищ чи нових явищ, які втрутились в наше життя. Наприклад, серія Василя Дмитрика, який нещодавно виставлявся в Демчука галереї з персональною виставкою, і який переважно працює з скульптурою, зараз він створив дуже глибоку, трошки навіть моторошну серію з, цитата, трупами кацапів. Да? Це серія з масками, які він поміщає на фотографії вбитих російських загарбників. І серія ця, вона дуже цікаво досліджує такі хтонічні прояви і дуже глибинні сприйняття цієї смерті, смерті ворога, як образ ворога поступово відмежовується від сприйняття його як людини, і як він поступово стає спотвореним, як ми бачимо це на портретах. Да? Василя Дмитрика, ці портрети, вони дуже яскраво передають цю тягу до того, щоб побачити смерть, тому щоб побачити смерть саме ворога, і відображають тенденції, які в нас поступово почали з'являтися якраз з війною. Багатьом навіть моїм знайомим було майже конче необхідно кожного дня дивитися на ці світлини спотворених смертю облич військових, та і сприймається це не як зображення мертвої людини, а абсолютно щось дегуманізоване, деформоване. І в роботах Дмитрика це яскраво видно.
робота Юрія Ковалєва, вона загалом продовжує цю плакатну тему, да, коли люди, коли художники трошки загублюються в своїй практиці і або переходять в інший медіум, або перевинаходять свою практику загалом. І в описі до свого проєкту він наголошує, що для нього повернення до натюрморта, до зображення саме натюрмортного сюжету, це як повернення до істоків і перевинайдення своєї практики, тому що з початком вторгнення, да, для, знову ж таки, багатьох художників можливість творити як раніше, вона відпала. І це такий спосіб перезавантажити свою художню практику. Або серія Міті Фенічкіна, яка дуже інтимно, дуже тактильно презентує те, з чим ми зараз стикнулися, до якої дуже часто підходять люди і затримуються біля неї, тому що вона дійсно чіпляє, і такими простим медіумом, да, це папір і кольоровий олівець, але йому вдається передати дуже чуттєво всі ці саме відчуття, які ми зараз переживаємо. І ну, у нього це виходить дуже, дуже потужно. Ну і, звичайно, багато художників, вони не тільки почали перевинаходити, перезапускати свою практику, не тільки почали там переходити в інші медіуми, але й повністю змінили вид діяльності. Наприклад, Богдан Сакур зараз знаходиться на посаді логіста в одному з батальйонів, і в своєму автопортреті він зображений в своїй військовій формі, і загалом він, і коли на відкриття виставки приходив, зазначував, що йому ну дуже складно зараз знаходитися в такому мирному житті, що йому складно відчувати, що він відмежовується якось від теми війни, коли малює, тобто він навіть за це може відчувати сором. Але дуже важливо також, мені здається, репрезентувати саме мистецтво художників, які пішли на війну, які зараз боронять наші кордони. І це ну неймовірно, якщо в них все ще залишається можливість творити, навіть при тому, що вони знаходяться фактично, да, на війні. А на відкритті в нас також був представлений саме артбук Богдана, де можна було подивитися інші його роботи. Вона буде також представлена на фінісажі. І це цифровий друк, але з його ну з того, що йому найближче до душі зараз, цей альбом він носить зараз майже завжди з собою. А і робота Etching Room, художниць з Києва, який зараз знаходиться за кордоном. Єдина робота, яка представлена і створена до 24 лютого, але яка при цьому дуже яскраво передає оце передчуття, в якому ми жили насправді всі ці 8 років. Мені дуже приємно, що перший проєкт в Демчук галереї після початку повномасштабного вторгнення вийшов саме таким. Він дуже з різних сторін презентує те, куди зараз йдуть художники, як вони зараз відчувають цю війну, цю дійсність, цю сучасність. І та, я дуже вдячна Демчук галереї за цю можливість виставляти такі потужні проекти тут, за цю плідну співпрацю. І сподіваюся, що надалі ми також будемо робити такі ж потужні проекти. Історія цієї виставки насправді доволі особиста, як на інституційному рівні, так і на рівні репрезентованих художніх робіт. Причинено це, мабуть, перш за все, тому що ми 24 лютого знайшли себе у стані неспроможності на будь-які висловлювання, і потім нам знадобилося доволі немало часу для того, щоб знову, так би мовити, перезібратися і вийти на просто на якийсь соціальний публічний рівень з якоюсь активністю. Активність ця була у нас, ми займалися волонтерською діяльністю, зокрема, займалися насправді допомогою одне одним, нашим близьким, родичам і таке інше. І насправді це перша наша виставка за 4 місяці, це перше відкриття за 4 місяці. Я думаю, що однією з безперечно сильних сторін цієї виставки є те, що представлені роботи є максимально суто особистими і особистісними інтерпретаціями подій, які відбулися зі всіма нами, з боку художників і також певним чином з нашого боку, як з боку інституції. І в цьому є безперечна сильна сторона цієї виставки. Перші дні її роботи показали насправді, що у суспільстві існує великий попит
на культурний продукт, тому що відвідування були значні, і є масова увага, є масовий попит, який ми насправді дуже задоволені і маємо честь супроводжувати. І я думаю, що просто варто було б відмітити серед іншого те, що Аля стала певним імпульсом у нас для створення, для відкриття цієї виставки, за що ми їй щиро завдячуємо.